На цукровий діабет пані Олена хворіє вже протягом 10 років. Раніше усі препарати доводилось купувати за власні кошти. Та рік тому дізналась про урядову програму «Доступні ліки». З того часу витрати на лікування стали значно меншими. Я хворію приблизно 10 років з сахарним діабетом. Дізналася про це, що мені можуть виписати безкоштовно, у зв'язку з тим, що я хворію на сахарний діабет, і мені виписують препарат, як Дуглімакс, діафурмін і діапірит. А от у пана Василя проблеми з серцево-судинною системою. Як ви почуваєтеся сьогодні? Нормально. Спав добре? Добре. Жалоби? Конечно. Хорошо, міряємо тиск. Час від часу чоловік підліковується в районній лікарні та в цілому почуває себе добре. Пацієнта нормальний артеріальний тиск 110/70. Пан Василь також отримує препарати по програмі «Доступні ліки». Виписували пільгові ліки, от у мене в руках є. Ну, не пам'ятаю точно. Три рази точно брав. Перед зарплата невелика у нас по Україні, так що то є велика помощ. Даний пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні терапевтичному відділенні з діагнозом дилатаційна кардіоміопатія, фібриляція перицард постійна форма, екстрасистолічна аритмія, серцева недостатність другого ступеню з явищами кардіальної астми. По програмі «Доступні ліки» йому було виписано спіронолактон, клопідогрель, гіпонезивні препарати, так само для серцево-судинної системи він отримує по урядовій програмі «Доступні ліки». Начальник відділу охорони здоров'я Великоберезнянського району, а за сумісництвом лікар-терапевт районної лікарні, каже, щойно запрацювала урядова програма «Доступні ліки», про можливість отримати препарати безкоштовно або з невеликою доплатою розповідають усім пацієнтам. Хворим на бронхіальну астму, серцево-судинні недуги та діабет другого типу. Саме ці категорії хвороб внесені до списку програми. Найбільше в нас в районі хворих, які користуються цією урядовою програмою, це і хворі на серцево-судинні захворювання. Тим більше, що вони користуються гіпотензивними препаратами, де є найбільший перелік в цій програмі. Потім йде хвороби ендокринологічного профілю, це цукровий та нецукровий діабет. І в подальшому вже бронхіальна астма, хвороби легеневої системи. Намір брати участь у програмі виявили бажання 6 місцевих аптек, тож пацієнт може прийти у будь-яку та утоваритись за рецептом. Сума на 2018 рік була виділена 685 тисяч гривень на використання цієї програми. Станом на сьогоднішній день на 1.09 сімейними лікарями було виписано 5894 штуки, отоварено 5324 рецептів. Виконання програми станом на сьогоднішній день 99,5%. В районній лікарні кажуть, завдяки програмі «Доступні ліки» пацієнти, особливо соціально незахищених верств населення, стали більше піклуватись про своє здоров'я. Адже тепер отримати медпрепарати можуть безкоштовно або з невеликою доплатою.